Після важкої зими 2022-2023 років суспільство було шоковане дивними тендерами місцевих влад. Овочерізки та барабани для укриттів, бруківка, озеленення. При цьому до чверті місцевих бюджетів складалося з ПДФО із зарплат військових. Президент Володимир Зеленський відреагував на ситуацію, вказавши на оборону як пріоритет у воєнний час. Бюджетні видатки у час такої війни, максимум державної уваги, а отже, і державних ресурсів має йти на оборону. Очевидна річ. А кожен проєкт, який може бути реалізований за рахунок позабюджетних ресурсів, має бути реалізований за рахунок саме позабюджетних ресурсів. І це стосується різних сфер. І, зокрема, галузі культури. Музеї, культурні центри, символи, серіали. Все це важливо. Але зараз інші пріоритети. Знаходьте позабюджетні кошти, не держава. Окремо я хочу звернутися до всіх представників місцевої влади в нашій країні. Люди мають відчувати, що ресурси бюджетів використовуються справедливо і правильно. Кожен розуміє, про що йдеться. Бруківка, прикрашання міст, фонтани почекають. Спочатку перемога. Таке звернення від президента з'явилося не без причин. Місцеві бюджети формуються завдяки податкам і трансфертам з держбюджету. Податкові надходження забезпечують більшу частину їх доходів. Найбільшим податком для бюджетів органів місцевого самоврядування є ПДФО, частина якого спрямовується до обласного та державного бюджетів. Однак більша частина, а це 64%, залишається у бюджеті тієї громади, у якій зареєстрований роботодавець особи, з доходів якої сплачується податок. Саме тому після 24 лютого 2022 року доходи громад, на території яких розташовувалися військові частини, стрімко зросли, адже збільшилася кількість військовослужбовців та розмір їх грошового забезпечення, з якого, власне, і сплачується ПДФО. За час повномасштабного вторгнення доходи місцевих бюджетів від військового ПДФО збільшилися у 8 разів. Та не завжди і не всі громади сумлінно використовували таке збільшення від військового ПДФО за правилами та за справедливістю. Очевидно, що у період воєнного часу пріоритети розподілу коштів змінилися. І основна стаття спрямування коштів – це обороноздатність країни. Певні міста гучно заявляють, вони виділяють на оборону сотні мільйонів, а то й мільярди гривень. При цьому забувають уточнювати, яким є бюджет громади на рік. Видання «Апостроф» опублікували рейтинг міст обласних центрів за обсягами запланованої допомоги силам оборони у 2023 році. Рейтинг складали на основі співвідношення загального бюджету громади до виділених коштів на обороноздатність. Згідно до нього, топ-5 міст за обсягом допомоги до об'єму міського бюджету такий. Житомир на першому місці – 1,8 мільярдів гривень, і це 20% від міського бюджету. На другому – Хмельницький – 1 мільярд гривень, 20% від міського бюджету. Львів на третьому місці – 2,1 мільярди гривень, і це 16% від загального бюджету. Черкаси на четвертому місці – 604 мільйони гривень, і це 12,5% від загального міського бюджету. П'яту сходинку займає Київ – 7,7 мільярдів гривень, і це 11%. Поряд із тим є міста, які спрямували на потреби армії менше 5 або навіть 2% обсягу допомоги. Щоб уникнути спекуляцій та неправомірного використання грошей, Верховна Рада підтримала законопроєкт щодо переспрямування так званого військового ПДФО із місцевих бюджетів у державний. Це дозволить наступного року додатково скерувати на військові потреби 96 мільярдів гривень. 45% цієї суми піде на безпілотники та морські дрони. Ще 45% на розвиток оборонно-промислового комплексу України. 10% автоматично розподіляться між військовими частинами відповідно до сплаченого ПДФО. Також прем'єр Денис Шмигаль зауважив, що місцеві бюджети у 2024 році все одно отримають від податку на доходи фізосіб більше, ніж вони отримували у 2021 році. За його словами, в регіони буде спрямовано додаткові 62 мільярди гривень порівняно із 2021 роком. Це дозволить громадам закривати усі необхідні та першочергові потреби, вказав прем'єр. Як це працюватиме на ділі, покаже час. Та українці сподіваються, таке рішення позитивно вплине на хід подій у цій війні і ще наблизить нашу перемогу. Наразі ж документ передали на підписання президенту країни.